Слава Україні! Вітаю вас на каналі «Твій момент». Дане відео вміщує два смачні рецепти запеченої скумбрії із печерицями. Перший рецепт – соковиті рулетики. Починаємо готувати. Я придбала ось таку велику скумбрію. Її потрібно почистити. Рибку розбираємо на філе. І кісточки зручно витягувати пінцетом. Ось так, філе має бути без кісточок. Плавники також всі обрізали. Далі беремо ось такий зубчик часнику, це 6 грамів. Натираємо його на дрібній тертушечці або на чеснокодавці, можна перечавити. І змащуємо часничком наше філе. Також філе потрібно посолити, це десь на одну скумбрію половинка чайної ложечки солі. Ось так розтрусили і робимо філе-масаж. Залишаємо його ось так промаринуватися. Для начинки нам потрібні печериці 150 грамів. Натираємо їх на крупній тертушечці і смажимо їх доти, поки уся волога з них випарується. Коли бачимо, що майже випарувалась волога, додаємо олію, десь чайну ложечку і обсмажуємо хвилинки дві. І зараз сюди додам сіль, 1/3 чайної ложечки. Грибочки готові, плиту вимикаємо. На філе викладаємо гриби. Ближче до голови залишаємо вільне місце. Рівномірно так розміщуємо грибочки. І саме зараз вмикаємо духову шафу нагріватися до 180 градусів. А ще завчасно готуємо ось такий човник із фольги, у якому будуть випікатися наші філе. Далі я беру ось такий плавлений сирок, щоб він краще натирався. Десь за хвилинок 10 я кладу його у морозильну камеру. Він трошки підмерз. І натираю сирок ось на такій крупній тертушечці. Розміщуємо сирок поверх грибів. А починаючи із хвоста, загортуємо скумбрію у рулетик. Ось так. Для зручності можна його з'єднати зубочистками. Тільки обережно, щоб рулетик тримався докупи. Ось так. І розміщуємо рулетик в нашому човнику із води. Саме робимо і з другим філе. Духова шафа вже нагрілася, тож відправляємо туди нашу скумбрію запікатися. Рулетики випікалися 40 хвилинок. Слідкуйте за своєю духовою шафою, можливо, вам знадобиться часу менше. Рулетики виглядають дуже гарно, навіть можна подавати на святковий стіл. Прикрасити можна зеленню зверху. Рибка вийшла з румкою скоринкою, дивіться, коли натискаю, іде сік. Бачите? Значить, дуже соковита та смачна. Їмо. Зразу відчувається аромат грибочків і часничку. Смачно. Рибка супер. Смак ідеальний. Главне не сирок, дуже в тему, тому що він надає соковитості додаткової. Знаєте, як бувають рецепти з майонезом, але то не дуже корисно, коли майонез запікається, якщо він покупний.
якщо він домашній, то в принципі нормально. А ось саме плавлений сироп ідеально. Ідеальний смак, ідеально доповнює цю страву. Смакота. Це чудово буде на святковості. Рецепт знахідка, повірте. Приготуйте за цим рецептом. Я впевнена, ви будете дуже-дуже задоволені смаком. Діліться посиланням на це відео зі своїми подружками, хай вони теж готують. Ставте лайк чи напишіть, чи сподобалось вам це відео, цей рецепт, чи готували ви, чи вдався, як на ваш смак. Другий рецепт не менш цікавий та смачний – човник із скумбрії під сиром. Починаємо готувати. Для приготування наступної страви мені знадобиться вже почищена скумбрія. Тобто я розрізала її спинку і через спинку витягнула хребет. Скумбрія вже почищена від кісток, від кішок і плівочку чорну також я прибрала. Зважила цю рибку, вага її 536 грамів, тобто вона досить велика. Потрібно її посолити, це чайна ложечка солі, або ж це 5 грамів. І додам суміш перців мелену за смаком. Також додам 7,5 лимона, а якщо точніше, то це вийшло 13 грамів свіжовичавленого соку лимону. І натираємо рибку сіллю, перчиком та лимонним соком. Та залишаємо промаринуватися на той час, поки ми приготуємо засмажку. Для засмажки беру гриби печериця 220 грамів. Порізала їх скібочками та обсмажую на сухій сковороді. Поки смажаться гриби, підготувала цибульку 80 грамів, нарізала напівкільцями. Та натерла на тертушці 50 грамів моркви. Вода з грибочків вже випарувалася, тож наливаємо олію рафіновану соняшникову. Кладу тепер цибульку. Цибулька стала прозорою, тож додаю сюди моркву. Обсмажуємо все разом. А хто мамі тут допомагає? Назарчик. Так? Ти допомагаєш мамі? Назар. І зараз засмажку трошечки солю. Десь 2 грами солі. Засмажка готова. Скляну форму застеляю фольгою. На фольгу викладаю скумбрію та начиняю її засмажкою. З обох боків завертаю у фольгу. Скумбрія добре загорнута, духова шафа вже нагріта до 220 градусів. Відправляємо у неї скумбрію запікатися. На гарнір до скумбрії у мене буде насіння кіноа. Біле та червоне. Насіння я поєднала у рівних пропорціях. Та потрібно добре його промити 5 разів. Якщо ви погано промиєте кіноа, то там можуть попастися камінчики. І це не добре для вашого здоров'я. Промила кіноа і замочую на 30 хвилин. Потрібно замочувати кіноа для того, щоб у готовому вигляді вона не гірчила. Якщо кіноа правильно приготувати, то це дуже корисна азіатська зернова культура. Варити кіноа дуже просто, так як рис або гречку. 1:2. Одну склянку кіноа і 2 склянки води. Потрібно підсолити за смаком. Додаю дрібку солі. Готую кіноа у мультиварці, скороварці. Ви можете так само зварити на плиті. Рибка запікалася 30 хвилин. Зараз я обережно розірву фольгу і покладу зверху натертий твердий сир 65 грамів. Поставлю у духову шафу на 10 хвилин ще.
Закривати фольгою не буду, ось так поставлю відкритою. Чудова ароматна скумбрія готова. Ось таке кіно у готовому вигляді. Саме у такому вигляді нам смакує дана страва. Тож готуйте за цим рецептом і насолоджуйтесь смаком. Скуштуємо. Рибка супер, дуже смачна. З лимончиком, з грибочками. Чудовий рецепт. Скуштуйте обов'язково. Смачного!